Сьогодні Покровська громада отримала черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Адра» та WFP у вигляді 4000 буханок хліба. Цей хліб було доставлено до Піщанського, Першотравневого, Гришинського та Лисівського Старостинського округу по 1000 буханок хліба. Кожен мешканець, який забажає отримати хліб, може прийти до сільської ради та отримати 2 буханки у руку. Ми дуже вдячні благодійному фонду «Адра» та WFP, які надають на щотижневій основі нам цю гуманітарну допомогу.